знаєте, я думаю, що не треба сьогодні якихось вишуканих слів казати, тому що це дійсно горе. За останні півтора місяці ми втратили людей, власне кажучи, з якими асоціювалася ціла епоха. З одного боку, це великі гравці, а з другого боку, це просто гарні люди, молоді хлопці. Я молодим хлопцем вважаю і Андрія Баля, тому що він був завжди людиною з посмішкою, жартом. Ще сьогодні не зовсім розумію, що їх вже нема поруч з нами, що сьогодні ми будемо таким чином присутні на матчі, який є матчем пам'яті, скорботи. Ці футболісти приносили славу київському «Динамо» і з ними кували самі такі громкі побіди в незалежності України. Це вихід в полуфінал Ліги чемпіонів, це дорого стоїть. Тому з Белькевичем і з Андрюшею Хрусиним у нас зв'язані саме такі спогади. Ось ця пам'ять жива. Вона краще всяких текстів в інтернеті, краще всяких напоминань в ефірах. Она даст людям возможность понять, что Киевская «Динамо» – это реально вот, живая история нашего украинского футбола. Несмотря на такой оттенок грусти, все-таки болельщики получат удовольствие, потому что они видят живых своих кумиров, героев. Ну а наша молодежь сможет действительно окунуться в живую историю футбола. Дуже приємно бачити, як люди з повагою відносяться до тих, хто зробив велику справу, в першу чергу, для українського футболу.